Хтось помирає, хтось у світ приходить, не народившись, хтось до Бога йде, хтось щось втрачає, інший щось знаходить, хтось гірко плаче, в щасті хтось живе. Так пролітають за роками роки, і так проходять дні і місяці. Не встигнемо змигнути навіть оком, як буде іспит в нашому житті. Сьогодні ще Господь нам посилає благословенний, благодатний час, і на майбутнє плани ми складаємо, хоч невідомим є воно для нас. А завтра може все перевернути, закреслить все, до чого йшли роки, і змусить нас ту істину збагнути, що все тут швидкоплинно, гостями, та ми живемо, і того не помічаємо. Складаємо на тисячі років, те, що чекає завтра, ми не знаємо. Чи що чекає через кілька днів? А хтось із нас, закривши свої очі, закриє їх, можливо, назавжди. То буде день, а чи темряве ночі, не можемо знати всього того ми. Та ось питання, вічність перед нами. І подальшу путь складаємо на землі. Усі, хто з Богом, війдуть в Його славу, а усі інші будуть у вогні. Лиш на землі Господь нам дозволяє вирішувати, куди підемо ми. Чи підемо до овечок ми направо, чи будемо зліва, куди підеш ти. Нам сам Господь залишив своє слово, і в ньому Він нам чітко розповів про те, що Він прийде вже вдруге, скоро, щоб взяти тих, хто для Ісуса жив. Тож вибирай, як маєш далі жити. Тобі від Бога послане життя. Дай, Боже, вибір правильний зробити, щоб увійти з тобою в майбуття. Хтось помирає, хтось у світ приходить. Не народившись, втратив хтось життя, а ти живеш. Отож, свою дорогу пройди лиш з Богом, щоб зустріти Христа. Амінь.